Турбодопомоги мера вночі працювали в посиленому режимі у зв'язку з тим, що на території нашого міста, починаючи з 23-ї години, було зафіксовано складні погодні умови. О 23:55 виїхали перші машини для виконання посипки доріг від Ожеледиці. Не зверталися до відділу оперативного контролю із питанням неналежного стану проїжджої частини. Тобто від тролейбусного управління жодного звернення на 6-ту годину ранку до нас не надходило. Також не надходили звернення на неналежний стан проїжджої частини дороги і від перевізників. Ближче до 7-ї години ранку від мешканців нашого міста почали надходити звернення на неналежний стан тротуарів. Райони – це нагірна частина, молодіжне, але мобілізувалися вже 7-ї години ранку усі двірники. Нам відзвітували і управляючі компанії, що максимально людей вивели на посипку тротуарів. Уже з завтрашнього дня температура підвищується, але опади можливі у вигляді дощу. Температура до плюс 5-7 градусів за Цельсієм.